Шановна Ірина Володимирівна, шановні колеги народні депутати, фракція Радикальної партії підтримала надзвичайно важливий закон про бухгалтерський облік, який ми з вами нещодавно прийняли, адже він дійсно дуже корисний для економіки і правильний. Але ми не підтримуємо цей законопроект про аудит, адже, на нашу думку, він несе абсолютно хибну модель, яка з одного боку, по суті, передає український аудит під зовнішнє управління, з іншого боку, концентрує функції управління аудитом під Міністерством фінансів України, чим, по суті, порушує його незалежність. Окрім того, встановлює такі критерії і вимоги до аудиторських компаній, які призведуть до монополізації ринку. Шановні колеги, згадайте сумнозвісну постанову 390 уряду, через яку була монополізована аудиторська діяльність в штучний спосіб по державних підприємствах, що призвело до кардинального здорожчання цих послуг з одного боку. З іншого боку, багато підприємств державних навіть не знайшли коштів, щоб провести аудит, як це передбачено законом. Але при цьому якість аудиторських послуг не підвищилась. Хто підтримує оцей законопроект, який зараз розглядається? Безумовно, Міністерство фінансів, бо вони хочуть керувати аудитом. Вони хочуть знищити саморегулівну модель аудиту в Україні. Безумовно, в цьому зацікавлені певні люди за кордоном, бо цим законопроектом Україна відмовляється фактично від регулювання аудиторської діяльності в частині стандартів. Навіть не залишає собі можливості за жодним органом державної влади коригувати, доповнювати, коментувати стандарти аудиторської діяльності. Окрім цього, урядники стверджують, що лише великі аудиторські компанії забезпечують більш високий рівень якості. І, по суті, на це спрямований закон, на те, щоб витиснути маленькі і середні компанії з ринку суспільно значущих перевірок. Але щодо якості аудиторських послуг великих компаній, це ще велике питання. Подивіться, будь ласка, на скандал, який розгорнувся в світі з приводу так званих райських офшорів. Подивіться, будь ласка, на досвід з аудитом Приватбанку. Хіба там працювали невеликі аудитори загальновизнані? Тому не треба змішувати питання контролю якості аудиторської діяльності, питання встановлення стандартів, які мають бути в інтересах країни і з урахуванням тих реалій, які в нас існують, і питання вільного функціонування ринку. Бо те, що намагаються провести, це встановити такі планки, які не допустять до суспільно значущих об'єктів малої і середньої компанії. Це фактично стирає з обличчя землі регіональний аудит в Україні. Будуть працювати велика четвірка і найбільші компанії. Тому команда Радикальної партії не підтримує таку модель закону про аудиторську діяльність. І вас запрошую. Дякую. Дякую. Будь ласка, від «Батьківщини»…